нас догнати треба. Підвезіть трошки, прошу. Я не гонщик. Будь ласка. Якщо трошки, тільки я за два квартали повертаю. Режисер на майданчику. Кто вы? Что вам надо? Пожалуйста, не надо! Мне деньги, я заплачу! Лиховій, козак, ми ведемо пошуки у квадраті 1675. Вали звідси, доки живий. Ризотто! Просто привыкла жить на готовом, вот и не хочешь ничего менять. А надо бы! Время идет, а ты не хорошеешь! Хлопці, відбуксирувати трамвай ми вже не встигаємо. Ви шкодите? Ну а що ж, варіантів немає. Бігай! А ви симпатичний. Кажу тобі, я просто хотів попантуватись перед тьолом.